Вітаємо на каналі Голодні та Веселі. З вами Андрій та Михайло. І там пьосель бігає. А ми для вас сьогодні приготували неймовірно смачну, різнобарвну страву. Курячі шлуночки з гарбузом під пивом. Це неймовірно смачно. Спробуйте обов'язково. Поки Андрій пробує. Ви зеленчики, серденькі, заусінькі, все. Ставимо, коментуємо, задавайте питання, на все відповімо. Внизу, там, під відео, завжди дивіться, повністю весь рецепт описаний. Всі інгредієнти, все є. Тому, як тобі? На балкон. Розпочнемо приготування. Як ви бачите, м'ясо вже в нас підготовлене. Курячі шлунки ми обрізали від зайвих плівок, зайвих часточок. І зараз нарізаємо цибулю. В нас цибуля порей, цибуля рібчаста. Ви можете за бажанням лише одну з них, або можна і разом, і чесник. Нарізаємо в довільній формі і будемо обсмажувати разом з м'ясом. Кастрюльку поставили на плиту, вона вже розігріта, додали рослинну олію і додаємо шлунки. До м'яска додаємо цибулю та часник. Наскільки так залишаємо? Трошки потушкуємо до готовності шлуночків, щоб вони трошки в нас скоринку отримали. А потім вже будемо заливати пивком і тушкувати. До м'яса додаємо пиво, 0,5 літру. І залишаємо тушкуватися наскільки? Ми будемо дивитись по готовності, мабуть, десь 20-30 хвилин потушкуємо це точно. Тепер нарізаємо картоплю невеликими шматочками. До пива додаємо гарбуз порізаний, картоплю, лавровий лист, один чи два листики, і сіль, перець. Все це зараз перемішаємо і тушкуємо, продовжуємо тушкувати до півгодини приблизно. Страва наша готова. Наостанок хочу вам сказати, що перед вже подачею я трошки до каструлі додав кмину посічного. А зараз подаємо, прикрашаємо петрушкою. Теж посічена. Не жалкуємо петрушки. Побагато ми даємо. Ну і в нас залишався порей, цибулька порей. Теж трошки її для прикраси використовуємо. Зараз таки оберемо найгарніші. Десь отак. От